автостанції грав. Першим ділом, коли ти сідаєш в танк, функціональні обов'язки, включити мегалампочку, блядь. Тахометр, свет, датчики все как полагается в иномарке. 200 літрів треба на М. Нанотехнологии в советское время. Да, есть дежурная изолента. Ну, чтобы, не дай бог, не было пожара. Від командира яка команда? Дави їх, Сокол, дави їх. Если они идут по посадке, то мы выезжаем, пытаемся их выбить, чтобы не дошли до наших окопов. Пугал когда-нибудь? Берешь так пушкой, вверх-вниз там. Старший сержант, зовут Сергей, посада, оператор-навідник, БМП-1. Відколи воюєте? Із 16-го года. Мене звати Віталій, я навідник танку. Навідник гармати танку Т-72. Нема. Сам я то сварщик, вчився на сварщика. Починав мене одразу в 54-ту бригаду прислали. Теж мобілізований, 22-й. У 22-му році. Я з Харківської області. Син ще до війни призваний. Во время війни був і поки мене не призивали, а тоді попросили, кажуть, треба йти. Зовут меня Евгений. Шлях мій на війні с 20-го года. Воюем в пехоте в К2. Нахожусь, грубо говоря, 2 года. Сам я с Бахмута. Тракторист. Ну, в основном поля, трактора. Ну и работал на станции. Висотником-монтажником. Віталій, звати Віталій. А сам на Черкащині, родився в Черкасах, Черкаська область, село Калинівка. В 17-му році пішов на контракт, дослужив до 20-го. І потім уже по повномасштабному вторгненню, то вже, як би, без виходу, вже там питання не ставало, йти чи не йти. Гармати, типу, мене засунули командиром гаубиці, бо я сержантом був. Я стрелял в гаубицы, понял, что это мне не нравится. Что мне что-то ближе пулемет какой-нибудь, да и все. Ты все попробовал? Не знаю. Я еще на самолете не летал. Теж без навчання самому. Да ну ебать, нет. Я летал, вернее, в Крыму на цьому спортивном. Классно вообще. У вас свет есть? Генератор включи. Та чим ви займалися в цивільному житті до 16-го року? Работал в колхозе, агрофирма «Каравай», слесарем. Світлодарська дуга – це моя сама перша була ротація на Світлодарській дуге, Донецька область. В стороні Дебальцева ми стояли, намагалися займати позиції, відбивати як контратаку. 24 лютого 2022 року. От вони пішли, як це було? Це ми стояли у Красногоровці, Донецька область. І там ми їх зустрічали на солодкам. Зустрічали, ми їх там, колона танка питалась проходити. Ми там виїжджали БМПшками, нас трохи підбили були. 2 БМП, виходить, трохи відступили, перегрупувалися. І потім ми, як із джевелінів, вже без техніки пробивали колону. Розкажіть про операції, в яких брали участь уже тут, на лінії Сіверськ-Солидар. Брали на Білогоровку, відбивали позиції, що нас запустили, нас трохи вибили, а потім, як положено, ми захватили позиції. Вдержували. И градами, и авиацией, блядь, и пионами, и смерчом. Что только не ложит. Что вы їсте? Борщи? Що до цього в цивільному житті робили? Ну, як що? Робив на них промисел. А як сюди потрапили в батальйон? Ну, сам накрасився. В К2. Ну так, да, приїхали, відбирали і хто хоче реально воювати. Сам накрасився. А на танк як потрапили, бо можна ж було... І срочку служив танкістом і помогли попастися. Швидко розібралися в техніці? Ну, як сказати, техніка то не наша. Сложновато, ну, з часом розбираємося. Не все, звісно, розуміємо в ньому. Танк не нашого производства.
Блядь, конечно, его поебало жизнь, этот танчик. Їм просто не щастить. Де зустрічали повномасштабне вторгнення? В Київській області, село таке Калито, працював я там. Ну і 24 лютого якраз на працю, ну, вже було не до праці, вже всі знали, що почалася війна, тому бистренько додому, військкомат і за недільку вже на Донеччині опять. Як опинилися в батальйоні К2? Розпорядження, мобілізаційне розпорядження було на 54-ту бригаду, і тут уже по місцю, уже коли сформувався танковий батальйон повністю, укомплектували його і порозкидали нас, поприкомандировували танки до механізованих батальйонів, і так оце бронегрупи утворилися і працюємо зараз так. А ви на якій посаді до цього, до повномасштабки служили? Командиром танка був Т-64БВ, навідником. А тут вже ознайомилися із Б-72ТБ, з цими страшними танками. Розкажіть про операції, в яких ви брали участь, про тежку почути. Дуже хотілося. Це Образка, Баракуда, Діди. Там тоді неділь дві, мабуть, так ловко їздили, якраз як вагнера оце пішли. Честно, не верилось до последнего, что война вот-вот должна начаться. Ну, залюкованный наводчик, прицел, типы снарядов и погнали. А де саме? Волноваха. Я пам'ятаю то, что у нас где-то с числа 15 февраля были постоянные тревоги. То есть мы выезжали, базировались, там раскладывались в случае чего, чтобы мы сразу могли выехать и поехать защищать нашу страну. Ну и вот получилось 21 ночью нас выгнали. Мы базировались в посадке. Ну и тут резко, быстро тревога. Мы всей своей колонной собрались и в сторону Мариуполя. И нас уже там днем или ближе к вечеру развернули, и забазировались мы на Волновахе. И сколько, я не знаю, примерно до 2 недель мы базировались там, пока пидорасы не зашли, не забрали пол Волновахи. И потом 3 танками выезжали, забирали всех пехотинцев, медиков, и 3 танками выезжали с Волновахи. Были пока там. Що вас, блядь, всьому кругу їбашить? Ну это ж техника, слушай. Ну, я бачу, це труба, да, лежить? Да. Это ж техника. Главное, чтобы они купились, должны быть маскировки. Сюда 2 ланцета прилетало. Кап, блядь. Коротше, від кумулятива пошкодження. Вот, цей танк. Їбало. Чим це їбало? Ланцетом. Баражируючий боєприпас. От сюди, бачиш, пробив, розірвав тучу, блядь. Бачиш, порозносив нахуй. І от між коробками прожег сюди бак і прожег між катками ушов. Ну і загорівся, звісно, потушили. Але ствол пойобаний, ти казав, не впливає на ствол? Ну на це не впливає, ну якщо сильно йобне, пацанова оторвала пушку. Я сидів, коли під спірним їбав той снаряд рядом. Ствол тріснув. Я один раз ще вистрілив, а слідчий раз, коли вони стрельнули, півпушки улетіла за снарядом нахуй. Там, коротше, був прорив чи музикантів цих, блядь, вагнеров. І в якому плані? Це був зовсім інший батальйон. І вони там ходили, виходить, захватили посадку, блядь, половину. І вийшло так, що наші з краю, справа теж наші, а всередині чоловік 50 підарасів, типу. І це була якраз 4-та бригада ЛНР, боєздатний підрозділ такий, типу, вони теж бронегрупою приїхали, висадили їх, виклали теж в YouTube це відео. І наш комбриг дав БР-ку комбату, щоб, типу, висунутися в смугу відповідальності, типу. А так как они что-то не знают, что у них тоже танки есть. Ну, пришел комбат, сказал, что давай будем накатами ездить по 2 раза в день, просто разряжать по БК по ним. Понятно, що стрьомно. Типу, ну, приїжджали, просто стріляли в упор, там без челюстей приходили в плен здаватися, там такое, да. А потом в крайній раз, блядь, считай, 2 недели назад, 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 2 недели наз
Вже була задача з піхоти. Тобто піхота висунулась на крайню позицію. Ми приїхали, і виходить, що 2 танка. Один прямо в упор стріляє, а другий, ну ми так спочатку сказали, що взагалі не стріляти, типу, мені на всякий случай по страховці. Ну я стріляв від їхнього від розриву одного танка стріляв вправіше. Тобто він стріляє, я одразу відступаю вправо і стріляю правіше, типу, нього. Типу. І так воно вийшло дуже плотно. Їх секло осколками, контузило. Там, тим більше танк, коли в упор стріляє, там навіть не треба взрива снаряду. Там одразу ж контузія, чоловік не може, блядь, тримати оборону і не може займатися супротивом. Це вже саме крайні поїхали ми. Це вже коли противник знов хотів відбити цю посадку. Була дуже хірова погода. Для таких взагалі погода лучше танки не приміняти. Тому що болото, вони кипіли, ми останавливалися. Фактора внезапності не було. Противник навів туди всю артилерію і просто нас ждав на цьому п'ятачку. І коли ми приїхали, я просто пам'ятаю, що я їду, я розумію, що поле, перший йде сокол, типу, я розумію, що поле починає взриватися, блядь. Просто починають отак, от, блядь, ми їдемо, сокол стріляє перший раз, наводчик злякався, коротше, сказав, що все, блядь, система не робить, я уйобую. Вони поняли, ну прям, комбат каже, вставай на їхнє місце, ми розвертаємося, їдемо на їхнє місце, в цей момент прилітає птуряка, блядь, ну добре, що я ж його не бачу, це вже на відео потім я побачу. Просто чудо, що вже ракета летіла, коли ми верталися. Якщо комбат би не сказав би, нас би якраз там і пизданули повністю. А ми виїхали, і він просто за ветками зачепився і сработав прямо за сракою танк. Ми їдемо на це місце, я розумію, де стояв сокол, тільки прилітає 152-й снаряд. Я бачу, як ті, ну, і просто що взрив, воно, навіть якщо люк закритий, ти в шлемофоні, ти все одно чувствуєш, що це, ну, як мозги здавлюються. Я розумію, що це не міни, що це снаряди, блядь. І що різниця, коротше, ощущення, коротше, коли падає міна рядом, це таке пісня, що вазу, ну, вазочку розбили, блядь. А коли снаряд падає, таке що утюг, типу, хтось уронив рядом. Відправляли в учебку переучуватися на навідника танка. Там і навчився бути навідником. Ще дякую хлопцям, з якими я тут знаходжусь, за те, що дуже допомагають мені. Підказують десь, що я не розумію. Завжди спрашую, завжди підказують, розказують, об'ясняють. Головне добре вчитися і слухати те, що тобі кажуть. Радійка, якби зв'язок. Це димові завіси. Димові завіси. Оце ручка, що башню штопорить. Її проворачуєш тут, розштопарюєш, назад потім заштопарюєш. Осторожно, дивіться. Оце десь приблизно угол заряджання. Потім тут є кнопка АЗ, автоматична зарядка. Нажимаєш на неї. І з конвеєра піднімається лоток. І тобі ж на ньому снаряд і заряд. Перший йде в канал ствола снаряд, а потім ззаді заряд. Заряджається, лоток опускається на місце, все. Гармата готова до роботи. Які основні задачі навідника БМП-1? За чим треба слідкувати, що треба знати? Я сидю в башні, мені, як, смотрю в прицел, вижу противника. Мені там командир или хто там кажуть, на 2 часа. Я повертаюся і працюю по шкалі. Уничтожить противника. Оскар, я каченый. Есть корректура? Левее плюс. Сказал? Ты сказал? Он его слышит. Он слышит его. Ты пустой? Еще БК есть? Наша задача
не допустити до окопів противника. Ми їх стараємося вибивати, де вони скупчення людей. Якщо вони йдуть по посадці, то ми виїжджаємо і намагаємося їх вибити, щоб не дійшли до наших окопів. А в атаці? М? В атаці, коли ми атакуємо. Ну, як, вибиваємо повністю по осу, де ми їх бачимо. Побачили противника, туди виїжджаємо, прямими наводками намагаємося вибити. А ви на чому їздите? Ну, мене на 72? Тільки в нас Т3. Це трофейна? Да. І що, як вам? Робить і ремонтує більше, знаю, більше робить, ніж їздив. Воно, ужас. Ні, ну якщо зробити ідеально, вона ідеальна буде, машина. 150. Електричну часть просто не можемо. А чим ця модифікація від звичайної 72-ки відрізняється? Ну що, двигателі там разні. Ну, тоже наша 54-ка. Ночник, да, теж все є? Ні, ночника нема, ну, двигателі просто, тут двигатель сильний. Тут 1130 лошадей, а в цьому 780 старий. Скільки максимум розганяли її? Та що більше, вона почти 50 буде. Не, ну, допустим, Русик поехал, у него снаряды закончились. У них, допустим, по факту, по-моему, или один остався, или система вообще там отказала. По-моєму, у нього один снаряд остався, ну, коротше, він щось вже не стріляв. Буває ж таке, що бойки даже гнуться. Отак приїхали в бій, вони стріляти, вона клацає, блядь, і не стріляє. Приходять, і там отак бойок согнутий. І ти це опять-таки не поймеш, поки ти, блядь, на нього не заглянеш. А того, що він старий, як говно Мамонта, блядь, пушка не стріляє, дулі крутили, блядь. А чувак вийшов отак з РПГ, блядь, і в'їбав нахуй. Добре, що прилетіло над командирною над башенькою. І все, штурм провалився, блядь. Були якісь історії, які, коли було реально страшно, які можна розказати? Страшно завжди до першого пострілу. Поки їдеш, поки всякі оці поломки, поки туди дошкребеш, бо ну, тоді ще ж і грязь була сильна. І десь в районі около години ми тільки туди добиралися до цього всього. До війни, так сказати. А там ну, так страшно. Да. Їдеш, оця невідомість якась, наче. А потім перший постріл і все. Далі пішла робота, вже далі там нема коли боятися вже. Там, де танк їздив по окопах, чи ви брали участь? Так, да, я якраз же ж вистріляв конвеєр. А їх оказалось там ще трохи було. То прийшлося, коротше, ото вже операція зі зв'язочкою. Прийшлося вже, був як запасний план, що якщо розіб'ємо, то розіб'ємо, а як наче не розіб'ємо, то будемо давити. І таке, що запасний план спрацював. Ви пам'ятаєте, як це було, яка тоді команда була від командира? Так? Від командира яка команда? Дави їх, Сокол, дави їх. Да. Поїхали на окоп, трохи застрягли. Да, грязіще, звісно, було страшенне. Ну, так наче нічого. Справились. Це який номер цієї М-ки? З якої роти? 200 літрів треба на М-ку. 2 года владею М113, 59-го года выпуска. Ну, что могу сказать? Хорошая машина, только плохо, что нету ни ночников, ничего. Приходится ездить по темноте. По проходимости идет. Тяжело, но идет. Много очень людей вывез, завез. На чому до цього їздив? На Т-64 навідником был. Є різниця між радянською і американською технікою, нехай навіть такою старою? Конечно, конечно. Категорически. Это как иномарка, а то как «Жигули». Хоть и год одинаковый, грубо говоря, то 60-го года, и это тоже 60-го. Ну, здесь просто, что вот в машине больше всего мне не нравится, как мехводу, то, что она на коробке автомат. То есть, если ты заезжаешь в поле, там грязь,
она сама автоматически переключается с первой на второй, и из-за этого ей не хватает оборотов, и постоянно передача прыгает с первой на второй, с первой на... Ну, а так, в принципе. Ну, еще что вот есть одна такая маленькая, но вся гуска резиновая. И то есть и по асфальту она хорошо идет, по песку хорошо идет, а вот грязь, она боится ее. А які складнощі є в експлуатації? Тобто, можливо, якісь складнощі з ремонтом або щось Во- ще, саме західної техніки? Вот, в принципе, в управляемости там, ну, проблем не возникает. Даже то, что не умели, уже научились. Вот возникает самая такая большая проблема, это с ремонтом. Никто, грубо говоря, не знает, где, что и как. И тут же все по-американски, ну, как в иномарке. Тут куча видов масла, ну, очень-очень тяжело ее ремонтировать, проблематично. Є проблема з запчастинами? Да вроде бы как бы нет. Но такой же еще сильной поломки не было с ней. Вот недавно меняли полностью гуску, все. На чому, можливо, тобі би хотілося з техніки ще західної спробувати поїздити? Честно, я б на всем бы ездил, даже если б показали, как самолетом управлять, и на самолете бы полетел. Я сам по себе водитель, ну, по профессии тракторист, то есть ездить я на всем люблю, умею. Дорога, ну, это мой конек, как говорится. Я в дороге себя чувствую уверенно. З якою зброєю взагалі боїться танк найбільше? В смысле? Ну, всего. Дураков он больше всего боится. Знаешь? Дураки — это самые страшные люди. Знаешь? От них мало что... Тупого экипажа боится танк, понимаешь? Ну, хто А раз, ты, так, конечно, ну кумулятив. Ну, кумулятив. Вот эта штука вот спасла этот танк. Один раз это оно прошло между коробками, взорвалось, кумулятивка ушла не в боевое отделение, а прожгло дополнительный бак, поэтому вони не заправляються. Тобто остатки солярки почали горіти, але він не згорів. Бо якщо б тут було б 50-70 літрів солярки, він би просто полихнув і все. Далі просто-напросто кума ушла нижче туди через катки і ушла в землю. Ну, розірвало вон тучі. Там, а слідуючий вже був ланцет, пряме попадання в башню. Тобто, якщо б вот этой коробки не було б на ньому, вона попадає просто в коробку, тут тротіл, йде подрив, і кумулятивну струю просто скинула, рикошетнула в сторону, типу, вона там підпалила траву метрів за 30. Це що за це контакт 1? Да, старий, добрий. Тобто, коли західні танки, там леопарди, челенджери. А дивися, так вони ж комбінована броня. Вона, типу, і тут комбінована, ну тільки в лобовій часті. А так, типу, по факту, все одно це тема робить. При тому, що самі современні даже, захист, да, то по факту це той же самий контакт 1, тільки в большому кількості. Там, як це забув, кінжал називається, там по факту стоїть 2 коробки так, 2 коробки так, і 1 ящик. А вот это супер-пупер, это 2 ящика, короче, один за другим. То есть по факту ничего умнее вот этого еще никто не придумал. Ну, кроме... Звідки ідея появилась яку прошку чіпати? А як ти... Ні, це все просто. Війна почалась медійною. Є реально храбрі пацани набагато мільйонів раз краще, ніж ми. Ну якщо не знімати і не показувати людям, тебе ніхто не узнає твій підрозділ, не будуть тобі допомагати. І почав знімати для людей, що, ну, це, во-первых, пам'ять, завжди, це саме, що це саме. Поставив гупрошку, прикрутив. Во-первых, аналізуємо бій. Ми ж для себе це теж робимо. Тобто, ти подивився в бій, я дивлюся, кажу, дивися, скільки ти чекав, чого так довго цілився, диви, куди ти стріляв, блядь. Ну, тобто, 2 вистріли в землю, блядь, якого хера, типу, ти що, сліпий? Ти не бачиш, що дельта, то, що тебе висота закриває, то підніми пушку, стріляй поверху дерева, а не під срез, під корні, тому що він, ну, якраз зацепляється. Это для аналитики, скажем так. А потом уже, конечно, когда начал закидывать в досы, а людям понравилось. Плюс уже все кричали, что танки себя отжили. Вони зараз себя отжили только почему? Потому что FPV-дроны появились. И это большая проблема. Ну, для этого есть рэп. И как только нормальні будуть засоби, ну, боротьби з FPV, щоб до танків не підлітав жоден, ну, боєприпас, танки опять вернуться на коня, так сказати. Як ви бачите війну на танку із розвитком сучасних технологій, там FPV або протитанкові сучасні засоби? Бо є така думка, що танки втрачають свою актуальність. Чи ви з цим погоджуєтесь? Не зовсім. Танк це таки техніка. І щоб там хто не казав, він буде актуальний, я думаю, що ще довгий час. Просто що потрібно, да, якось модернізовувати ті ж самі реби, те саме все це і ставлять.
І танк буде актуальніше. Ця зброя доволі таки серйозна. І просто так од неї відмовиться. Да, зараз, звісно, багато цих FPV, дрони, але я думаю, все одно танк є танк. А на чому хотіли би їздити? Ну, всі кричать Абрамси, Бредлі. Не знаю, я, наприклад, ну, 64-ка, 72-ка, ну, не знаю. На 72-ці мені, наприклад, ну, набагато комфортніше я себе чувствую. Що Абрамси, Леопарди, треба в нього залізти, просто подивитися. Можливо, б сподобався, можливо, ні. Ну, я ж кажу, поки що мене влаштовує, 72-ка влаштовує повністю. Ну, просто нельзя на одном месте як, останавливать технику, чтобы постоянно на короткие остановки и ховаться, стараться під посадками или в компаніри, щоб накриття було. Тоді FPV не так б'ють техніку. Як вам, ви їздите на БМП-1, як вам ця техніка? Можливо, ви на щось пересісти би хотіли раніше? Вона, в принципі, хороша. Ну, є нюанси немножко. А пушка? Пушка хороша. Стріляє, скорострільність нормальна в неї. Я чув просто, що багато хто їздить уже на двойки, то ті... Мені двойка не подобається, сразу говорю. З неї багато нюансів. Постоянно як, втикання снаряда є. А на БМП там все просто. Давай, зараз, я люблю таке. Зараз я натрушу вам. Що це за танк? Розкажи. Та чешський, от дивись. А тут уже нова табличка, вони вже зрізали. Це чешський Т-72 Б1, самий, блядь, допотопний. Отой, який вони колись придумали. Тобто, по факту. Тут інтересні такі рішення конструктори попридумували. Оце, допустим, тут сталь не вся, тут половина оце тупо прорезинені хуйні, воно нахер нікому не треба. Ну так, якщо чесно, все залежить від екіпажу. Можна воювати на Т-34. Головне, щоб було бажання. Ті таблички тут, плюс у нас ще танкісти стріляють з закритої позиції, для того стоїть боковий уровень, і тут гармата стріляє іменно з закритої там, по 8 кілометрів. Було навіть я бачив, як танк стріляв на 12. Хоча пушка не нарізна, а гладкоствольна. Першим ділом, коли ти сідаєш в танк, функціональні обов'язки, включити мегалампочку, блядь. Тут те ж саме. Включив світ. Це кондиціонер танковий. Вентилятор для того, щоб ти не здох від жари. Бачиш такий? От він може нанотехнології в советское время. Да, есть дежурная изолента тут. Ну, чтобы, не дай бог, не было пожара. Все. Командир, вот самое главное, вот, это прицел и триплексан. Все, что я вижу, это основная картинка, скажем так, танка. Либо то, що я побачу, іменно то, що мені треба дивитися далеко. Тут є ще дві кнопки. Ти якщо нажимаєш, або указатель загорається, допустим, я можу перехватити управління башнею наводчика. Тобто башня повернеться туди, куди я указую. Но, як правило, в цих танках воно ніхуя не працює. Тільки одно, ну, там, грубо говоря, у одного з трьох воно може працювати. Но це теж нічого страшного, тому що наводчик свою роботу знає. Тут є предохранителі, називаються АЗР. Вони теж вибивають, тому що коли йде перенагрузка какая-то, допустим, може вибити. І цикл заряджання у цього аппарата, він може прекратиться. И для этого командир начинает судорожно перелистывать все вот эти предохранители в надежде, чтобы найти тот, который выбило. Поэтому лучше его щупать. Еще сделали тут прорезинено так, что ты не поймешь, что его выбило. Его можно выбить, но не видно. Поэтому лучше сразу дублировать все подряд. Тут есть радиостанция Motorola. Это уже из современного всего. Это старая базовая радиостанция, типа внутрішній зв'язку. Кулемет ПКТ стоїть. 200 патронів, з якої дуже рідко хтось стріляє. Все, обично сюди. Головне, щоб наводчик слухав командира. Коли ти розумієш, що ти ніхуя не бачиш, ти відкриваєш люк і починаєш грати, як в Бреда Питта в фільмі «Ярость», який тільки з люка сидів, там командував, бо так лучше видно. А коли тобі страшно, ти знову приходиш, закриваєшся і поїхав. Места очень много. Вот что-то у меня упало. А, тангента. Тангенты, то есть зв'язок іде до шлемофона. Віталік, дай ну шлемофон. Шлемофон дайте. Дай. А?
Хорошо. Отака шапка-ушанка. Ти вдіваєш, от ларингофони. Говориться в них. Тобто він знімає звук від вібрації. Поэтому всегда там кистов так слышно. О, Віталіка башка маленька. О. Далі підсоединяється тангента. Все. І ви починаєте перевіряти перед боєм зв'язок в екіпажі. Поспілкувалися, поняли, що ви друг друга чуєте, механ чує, наводчик чує. Командир каже, їдеш, якщо ти розумієш, що ти доїжджаєш вже до бою, або на полпуті включається система. Ти сидиш на місці навідника, він включає систему. Система, що таке система? Коротше, управління башні вогнем. Тобто, щоб гармата повертала вверх-вниз, в сторону, щоб можна було її зарядити, стріляти. Поэтому надо на это время, и лучше это сделать заранее, потому что якщо ти почнеш включати систему, а вона в тебе не включиться вже там, де треба воювати, то йде саме позорна тема, коли розказують, що танкісти підараси ламають танки і спеціально тікають, бо не хочуть воювати. Це неправда. Просто техніка може бути не завжди така предсказуема, бо вона вже старенька. Поэтому лучше все здесь сначала сломать, а потом починить. І коли ти починиш, коли ти все сломаєш, тоді це все касається там патрубків, які рвуться, або ще чогось там, блядь, триплекс-саун, які вже побиті всі. Но їх нету нигде, даже на Райбер ты не можешь купить на, этом, на сайтах ищем где-то триплекса, потому что это тоже проблема. Якщо бити триплекс, я, наприклад, не можу знайти, щоб купити триплекс. Брал участь, ну вот, как с самого начала Волноваха, потом Мар'їнка, Благодатная, Солодка, СТПВ, ну и вот Северск, само собой. Северск, Верхняя Каменка, Білогоровка. Во, і в Білогоровці приймав участь. Можливо, були якісь моменти, які запам'яталися дуже сильно, коли було там сильно страшно або сильно небезпечно. Да, были моменты, это были моменты, да, и здесь, и на Мар'їнці. Но здесь такой был момент, когда пошли первые наши выезда, когда музыканты на нас шли, вагнера. Вот тогда было вот, на самом деле, как бы я сел за нее, я с наводчика сел на мехвода, и то есть меня возили, а тут я уже, у меня десанта там больше 10 человек на десанте внутри, и вот когда я ехал, рядом со мной там 40, 50, 60 метров, взрывы, ну вот самое большее было, я не знаю, страшно в том, что ты не знаешь, куда тебе точно ехать, ночь, у тебя куча людей, тебе надо их быстро привезти, выгрузить, поехать за второй, за третьей, за пятой ходкой. И вот как-то, ну ничего, приловчился, привык к этому. Иногда даже вот когда там какой-то промежуток времени не выезжаешь, и тут так вот резко какое-то боевое задание, вот где-то даже внутри чуть-чуть подкалывают. Коротше, все за командою командира. Командир, де є координати, куди наводиться, куди стріляти, і командир чітко по команді командира відпрацьовує стрільбу по ворогу. Я зараз знаходжусь на місці навідника. У мене під лівою рукою тут є штопор башні. Перед тим, як запускати систему, прежде всього треба розштопорити башню. Після того, як розштопорив башню, вже включаєш АЗРи, якщо вони вимкнуті. По очередності включаєш тумблера. Привод, потім зеркала, далі чуть лівою рукою протягнутися вперед треба. Знизу черв'ячна пара. Включаю потім стабілізатор і система запущена. Тобто вже працює і башня, і гармата, вони працюють вже. Рабочее место. Что у меня тут входит в мое рабочее место? Значит, коробка автомат, трехскоростная. Есть 3 вида скорости. Первая, вторая, первая, третья и вторая, третья. Потом ляда у меня открывается так же, как дверь, так же и ляда полностью вся. Рычаги простые, без штурвала. Может даже плавать под водой, как в книжке написано. 5-6 километров в час. Вот тоже есть верхние рычаги. Одна педаль газа. Это то есть верхнее положение, это по боевому, как ты ездишь. По походному.
Потом, что у меня еще есть? Ну, само собой, тахометр, свет, датчики все как полагается в иномарке, свет. Ну, а так, в принципе, обогрева в ней нету, холодно, мерзнем зимой. Радейка, само собой, и браунинг стоит. Ну, а так, в принципе, абсолютно все. Много есть таких нюансов, доработок было бы очень хорошо. Вот, например, вот как езжу, спина очень сильно отекает, вообще просто ужас. Нету ни подспинника, ничего. Приходится спину постоянно ломать. Ну и защиты тоже. Вот что, вот было бы хорошо, боковые бы защиты, потому что очень сильно задувает, обдувает. Ну, а так машина очень хорошая, очень доволен ей. Конечно бы, если бы ее ремонтировали так, как надо ее ремонтировать, было бы отлично. А, ну, работаем с тем, що маємо, то маємо, как говорится. Я помітив, що тут значно більше місця для десанту, ніж, наприклад, в Бехі. Так точно. Вот и из-за этого эту машину эксплуатируют постоянно и везде. Ну, эта машина себя зарекомендовала в том году, когда все у нас начало здесь мы застали. Вот. Тут, да, я могу много людей вывести и также привести обратно на базу. То есть, мало того, что она и тише, чем Бэха, это много кто говорит, но я бы так не сказал. Все равно она дает о себе знать. Ну а так, да, сюда и мало того, что и личный состав залезет, и плюс они залезут со всеми вещами, что им необходимо, там БК, спальники, все, что надо. Все, что надо, чтобы находиться в окопах, сюда все влазит, все довозится, все приезжается. Расскажешь, Женя, как ты ездишь с Верхнекамска? Как ты ездишь в Верхнекамск? Це ВПшка жива? Да, ну я сейчас, мне подарили, кстати, вот опять-таки, за то, что мне подарили там стару, та 4-та була, мені подарили 11-ту. Звісно, це ж набагато приємніше. Типу, ну, Ти вже на неї щось знімав? да, ну в основному тренування, включання ТДА, тобто, наприклад, є система маскування, тобто, допустим, вот эти тучі, ну воно по факту ніфіга, блядь, не дає. Там ну, реально замаскуватися від цих туч, поки вони розгоряться, то вже тебе 20 разів знищить. А, допустим, система ТДА, то це в топливний колектор попадає, просто ти випускаєш солярку, і вона іспаряється, і такий едкий дим здоровенний, така туча, що можна конкретно уйти в закат, і втором тебе вот это действительно не попадуть. Такі тренування, ну це дорого. Як тренуються танкісти? Що відпрацьовують? Все, ну вот как в танке, World of Tanks играл, то есть вот заходить там друг другу в задницу, там, давай об'їжджати, то есть ми виїжджаємо, допустим, на якісь поля, якийсь там завідомий час, і там проводимо тренування. Тобто кажу, там, наприклад, механіку, давай заїжджаємо, кажу, ти старайся теж там. Ну, це дуже цікаво, на самом деле, тому що плюс там буває, там виїжджаємо, когось лякаємо теж. Особливо їдуть десь тиловики, люки закрили, повністю стали баланс, пушку повернули, побігли по полю. Суспільство у нас дуже довго ржало з росіян з оцими мангалами. Ефективно? Ну, смотри, доступ до бойового відділення, от тут зараз відкритий, да? Чого? Тому що FPV, якщо в тебе будеш, люки ж не завжди закривають танкісти. Жарко, блядь, або ще якась херня, або хтось там суєвірний, що кумулятивна строя, якщо попаде, то ти там, може, бути, виживеш там. То наша пілагея в люк просто командиру, блядь, танка залетіла, FPV. А якщо б у нього ця була решетка, то він залишився би живий. Бо чувак їхав вже з виконаного бойового завдання, відстрілявся, їде собі на чилі, тут прилітає тупо кілограм взривчатки в голову, і, мабуть, больно. А коли наварюють оце зверху, як отак? Що? Ти бачиш, вони ж по факту ці решетки, да? Для чого? Щоб кумулятивний боєприпас його просто завернуло от вверх. Бачиш? Так от я хотів спитати тебе, як людину з досвідом, що Яке? бронегрупа Пугаємо. Качалка робить, Пугаємо. якщо закінчилось? Пугало.
Пугал когда-нибудь? Берешь так пушкой, вверх-вниз там, пугаешь. Що для вас перемога в цій війні? Ну, як перемога, це щоб удержати свою територію. Щоб противник не зайшов далі в тил, щоб гражданські люди не так боялися. Ну, стараємося, щоб не пропустити окупантів. Перемога це коли перестануть гинути наші хлопці, і коли всі повертаються додому, цілі, здорові, живі, оце буде перемога. А до тих пір тільки життя наших побратимів і життя нашого населення, яке треба захистити. Отак буде перемога. Ну, а что делать? Дом есть дом. Надо землю защищать.